водоотбойні тканини, а то є мід, алі ресничність. За тестування на місяць їм дав 4 тканини, 3 тканини са водоотбойні, 4 тканина букле, само за тестування како, або туди водоотбойна, алі не бо. І гремо. Kot vidim, voda stoji tukaj. In zadnja tkanina. Ok, kaj imamo? Mat velvet, zelo dobra tkanina. In kot vidim, voda je, ja, se da brisati. Tukaj je suha. Druga tkanina, voda je stoji. Є суха. Третя тканина. Вода je malo šla noter, ampak z druge strani tudi je šla. Torej ta tkanina ne. In zadnja tkanina, ki ni vodoodbojna, vse je šlo čez tkanino. Priporočam za nakup sedežnih. Žamet monolит. Veliko v tej tkanini prodajamo sedežnih. In mat velvet. To je дві найбільш продайні тканини в нашій торговині. Чи ністе на 100% припричині, яку тканину збрати за вашу седежну гарнітуру? Припорочуємо, да, напишіть нам на підпору, або покличте нас, і продаю це буду наредили додатні сліки тканин, або посняли коротке відео о тканинах. Сведа, найбільші варіанти є, чи прийдете у наш шоурум у Чернучах, і ми з купою з вами і зберемо найбільшу тканину за вашу седежну гарнітуру.